темної осені. Ви знову повірите у казку. Я вірю в єдинорогів. Разом з ельфійкою Тіною. Моя пішка, зайка моя. Джином Потапом. Я завжди завідувала Ладіна. Принцом Монатіком. Засіяємо вместе. Цей вечір. Мама мене називає мечталкою. Мімімішний вечір. Це платье мені подарував Дід Мороз. Безстрашні малюки ждуть у бій. За останні місця у шоу. Все в порядку. Змова сезону проти Потапа. Я хочу к Монатіку. Візьми мене. Монатік, да. Фу. От чур тебе, Лукавка. Хто отримає голос сироти? Ви знахідка. В яку повірила 80-річна бабуся. Чим я все виплакала? Чи повернеться Тіна до сина своєї однокласниці? Боже, я навіть хвилююсь, може щось погано про мене розкаже. Хто збере команду першим? Ах, як я щаслив. І чи станеться це сьогодні? Дами і господа, скажіть «да». Дива творяться тут і зараз. Ну, фея починає.